Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал. Я нещодавно в себе на каналі виставила відео, невеличке таке, де я робила перші зефірні квіти. І мені прийшли такі коментарі: напишіть, будь ласка, рецепт. У двох словах це описати неможливо, тому що це ціла творчість. Я не майстер зефірних квітів. Я перший раз їх робила, і в мене ось так вийшло. Але перед цим я дуже багато дивилася майстрів, які виготовляють зефірні букети, подарункові такі коробочки. Тому це дуже-дуже захоплює. І от сьогодні я вирішила приготувати ці квіти. Трошечки наб'ю руку, як то кажуть, для себе, тому що ну, це захоплює така робота. І вирішила зняти відео, покажу, як я це буду робити. Може, хтось подивиться і на моєму прикладі теж почне для себе готувати. Ви знаєте, отак ідеш десь на день народження, можна собі приготувати такий подарунок, який принесе задоволення вашому знайомому, рідним. Тому от сьогодні буду готувати з вами разом зефірні квіти. Коли я дивилася майстрів, які виготовляють зефірні квіти, я для себе зробила такий висновок. У кожного свій рецепт. Ось такого одного якогось я не зустріла. І ви знаєте, дивлячись одного, другого, я їх багато передивилася, і для себе я виявила свій рецепт. Не знаю, в того разу в мене вийшло. Я дуже хвилювалася, тому і відео не знімала, що в мене не вийде. Для мене саме головне було, що був такий рецепт, щоб зефірна маса, яку ти робиш, щоб вона в тебе не загусла до тих пір, поки ти з нею будеш працювати. Тому що це такий продукт, що треба швиденько робити, а коли ти не вмієш, а тільки вчишся, тому все могло бути. Ну, ви знаєте, той рецепт, який я для себе придумала, дивлячись майстрів, у мене все вийшло. Я робила до останньої квіточки цією масою, і в мене вона не загусла. Щось я багато розповідаю, потім будуть мені писати в коментарях, ви дуже затягуєте відео, для чого ці балачки. Ну, знаєте, люблю поговорити, тому все вже я розказала вам, і зараз будемо готувати наші зефірні квіти. Для того, щоб зробити сироп для наших квітів, нам знадобиться цукор, агар-агар, вода, саме звичайна, і ось у мене такий апельсиновий джем. Для білкової маси нам буде потрібно цукор, білочки з двох яєць і ванілін. Нам ще будуть потрібні барнички, ось тут у мене є, з того разу залишилися. Ось отакі паперові, дивіться, квадратики ось у мене є. Я їх купила в магазині «Канцелярія». Ось такий гвіздочок, дивіться, буде потрібний. І ще ось я вже приготувала, дивіться, насадки. Ось в кульочках. Я все-таки хочу навчитися готувати дуже зефірні квіти. Тому я ось вже, дивіться, накупила стільки собі насадок. Ось тут і для листочків, і для наших листочків. Одним словом, я буду готувати і вам показувати, якою я насадкою буду працювати. І кульочки ось такі, бачите? Тут вони є більші, менші, вони продаються в магазинах. Я думаю, можна їх знайти, якщо захотіти. А насадки продаються у самих звичайних господарчих магазинах. Ну, у нас продаються, я не знаю, як у вас, але у нас в магазині можна їх купити, що я ось і зробила. І ще будуть потрібні, ось у мене такі, бачите, того разу я використала ось ці кульочки, використовувала. Я їх не викинула, а ось так зберегла, гарненько їх помила, підсушила, і ось вони нам теж знадобляться. Для чого? Я все покажу. І ще буду працювати ось я на такому міксері. Я дивилась у майстрів, якщо в когось немає такого міксера, можна готувати самим звичайним ручним міксером. Ну, я не готувала, тому сказати вам не можу. Я буду працювати ось таким. Нам буде потрібна лопаточка, ложечка ось така. Ось така в мене ще мисочка є, в якій ми будемо розмішувати наші кольори.
з нашою зефірною масою. Ковшик ось такий в мене є для того, щоб варити сироп. В саму першу чергу я хочу приготувати місце для наших квіточок. Ось у мене ще є такий коврик, ось як бачите. І ось на нього я ось так виложу для наших квітів майбутніх ось такі листочки. Дуже зручно. Це в мене внучки, вона на таких робила для школи такі, ну, записочки. Я піддивилася і вирішила, що мені вони знадобляться. Пішла в магазин, там де канцелярія продається, і купила ось. Місце вже підготувалося, як бачите. І тепер все будемо готувати для сиропу. Я ось у магазині купила такий абрикосо-апельсиновий джем і буду його використовувати. Видавлюємо його ось сюди до ковшика. Тут написано 250 грам. Ось такий він у мене, бачите? Ось такий. Нема тут у ньому ні кісточок, нічого. Такий, як потрібно. Дивіться. Додаємо сюди агар-агар. Тут у мене 8 грам пакетику. Додаю сюди ванільний цукор. Може 1 грам. І доливаю сюди ось водичку. 65 грам. І гарненько ось розколочуємо. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Додаю сюди цукор. Цукру у мене 240 грам. І теж гарненько тепер розколочуємо. Так це в мене, дивіться, вийшло. Ставимо на вогонь. Запалила вогонь середній, поставила ось розсіювач і ставлю сюди наш ковшик. Ось так перемішаю. І нехай він у нас ось так вариться. Чашу міксера я гарненько обезжирю. Я взяла ось ватку і ось так спиртом гарненько ось так протру. І протру сам ось цей вінчик. Чашу міксера нам потрібно сюди два білочки. Обов'язково треба дивитися, розказували, щоб не попало сюди ні трішечки жовточка. Тут ось оце виходить два яєчка, десь грам 60. Два білочка оці. Тим часом вже закипів у мене сироп. Я ось його гарненько так перемішаю легенько. І ось так він у мене буде варитися, аж поки він не буде ось ниточкою отак тягнутися. Це десь хвилиночок 4 отак він у мене покипить. Ось так дивились у мене білочки, і тепер я потрішку буду додавати цукор. Продолжим варить сироп.
стану в мене збився білок із цукром, поки що я його залишаю. Нам потрібно доварити сироп. Ось до такого стану вже, дивіться, у мене зварився сиропчик ось. Ще буквально трішечки, будемо виключати. Дивіться, він вже ось так ниточкою тягнеться. Бачите? Дивіться. Ось бачите? Тому виключаємо зараз наш сироп. Ось так, дивіться, зараз ближче покажу. Бачите? Ось так тягнеться, бачите? Скапує і тягнеться. Це він у нас вже готовий. Виключаю вогонь. Тепер я зараз включу міксер і буду сюди потрішечки вливати сироп. Дивіться, ось така вийшла маса, дивіться, держиться гарно на лопатки, так як я колись бачила, що так має бути. Той, хто часто робить, той вже знає, який він має бути. Ну, в мене вийшов ось такий. Тепер ось я гарненько ось так його в одну кучку ось так зберу. Дивіться, яка маса вийшла. Бачите, гарненька, густенька така, еластична. Тепер з ним треба швиденько-швиденько працювати, щоб він у нас не загус. Я тепер розпалила духовочку і нагріла її десь до 50 градусів і виключила. Положила туди рушничок і тепер продовжуємо. Тепер взяла я ось стаканчик, дивіться. Беру тепер кульочок сюди і набираю тепер маси сюди для основи. Така маса прям. Ось так, гарненько. Закручую і тепер ложу в духовку під полотенечко, між полотенечко. Тепер мені треба зробити масу для наших листочків. Тому я ось сюди беру масу цю. Ось гарненько так. Я думаю, нам буде достатньо. І тепер беру я кульочок і накриваю я
ось нашу ось так цю маску, щоб вона нас не похолола пристрімко. Добавляю у цю масу. Ось у мене такий барничок. Зелений написано потрішки. І трішечку світло-зеленого добавлю. Наголошую, я не майстер, я тільки учусь для себе. І гарненько ось розколочую. Нам потрібно зробити колір для листочків. Гарненько. У мене поки що немає ніяких таких красителей, барників, щоб так, як у майстрів. Тому обходимося тим, що маємо. Гарненько, гарненько розколочуємо. Ось так. Ще трішки додамо. Ось такий, дивіться, у мене вийшов колір зелений. Тепер беру кулючок та пальчик і викладаємо у цю нашу масу. Зараз будемо робити листочки. Тепер оцей кулючок теж до духовки поки що. Тепер беремо нашу масу і зробимо з неї колір. Тепер знову закриваємо, ось так, щоб не ухолола наша маса. І додаємо сюди барничок. Ось у мене такий написано вишневий. Ось так додаємо потрішки. І розколочуємо гарненько. Ще трішки добавлю. Ось так. Ось такого кольору будуть квіточки, дивіться. Ось такі вийшли. Беремо кольорочок. І знову. Перекладаю. Ой! Все в кольорочок. Я не майстер, я тільки вчусь. Квіти з білкового крему – це одне, а от з пірні – це зовсім друге. І знову у духовці. Ось такий більший кольор. Тепер я знімаю це все, забираю масу, яка в нас залишилася сюди. Ось так. Добавлю сюди жовтенький барничок. Вийшов у мене ось жовтенький такий колір, бачите? І знову кульочок.
І тепер продовжуємо далі. Ось беремо насадочки. Нам потрібно зробити заготовочку для наших квітів. Насадку я ось взяла ось таку. Бачите? Ось таку. Тепер дістала ось я із духовки ось таку масу нашу. І тепер ось так обережно поміщаю кульочок. Гарненько закручую. Ось так. Ось так це вийшло, дивіться. Трішечки продавила. Тепер ось роблю заготовочку для наших квітів. Ось так, дивіться. Ось так давлю серединку. Наш зефірчик розтікається. І ось так виходить. Давите, піднімаєте трішечки вгору і виходить ось так. Ось так давим, поки що принизу. І тепер потрішки піднімаємо вгору. Ось так. Тепер зробимо трішки менші. Для бутончиків. Ой. Ось так. Тут будемо робити трішечки більшу. Це заготовочки я поробила, оскільки в мене ще залишилося суміші, і цю суміш я поки що ложу до духовки. Беру ось таку, дивіться, вона без номера, насадочка. Тепер розкриваю. І додаємо сюди, ось з духовки дістала ось такий колір. Помічаємо до нашого кульочка. Гарненько закручуємо. Може щось роблю не так, вибачайте, тому що я не майстер, я тільки вчуся. Те, що бачила в людей, те повторюю сама. Беру гвоздик. Ось так роблю. Ось так. Так, беремо величеньку зараз заготовочку. Ось таку, бачите. Так приложуємо це, щоб вона у нас не злетіла. І починаємо творити. Я не знаю, правильно, неправильно, але я ось так роблю. Дивіться. Поставила і починаю гвоздик крутити. Отак. І ось так донизу. І в нас виходить ось так. Тепер ось, дивіться, ставлю ось так, надавлюємо, прокручуємо і донизу. І в нас виходить ось так. Хто захоче навчитися, це дуже просто. Нажимаємо, я вже вам показати ось так. Нажимаємо, піднімаємо вгору, прокручуємо гвоздик і ось так донизу. І ось так це в мене вийшло, дивіться, трішки, бачите, тут ось так поправимо. І ще у вас має бути намочена ось така тряпочка, тому що ось так потрібно трішечки витирати. І продовжуємо. Дуже захоплююче таке мистецтво.
Дивіться, ось зробила я ось так. Тепер що я роблю? Ось так ставлю, і тепер отак трішечки ось так робимо, так типу відкриваємо. Ось так ставимо, підводимо на себе і відкриваємо. Ой, трішки воно ще сировате. І відкриваємо. Ось так. Хочеться трішки вище підняти, але хочеться ж показати, щоб вам було видніше. І ось така в мене вийшла, дивіться, квіточка. Щось тут додавлю одненько. Ось так. І ось така виходить, дивіться, краса. Так, тепер я її знімаю ось так і ставлю сюди на досточку. І продовжую далі. Зберу маленьку таку. І ще в мене є ось такий кусочок пінопласта. Тут я її покрила кульочком. Коли мені потрібно, ось, наприклад, підкрутити ось так кульочок і поставити кудись гвіздочок, тому я зробила ось так. Тепер беремо наш гвіздочок і починаємо творити. Прям заворожує така робота. От якби навчитися. Дивіться, яка виходить краса. І тепер дивіться, в мене залишилося стільки такої розової фірмової маски. Я хочу трішечки, щоб у мене були другі квіточки. Тому я ось так роблю. Беру цю нашу, ось бачите, насадочку, що у нас була, ми робили з вами заготовочку. Ось так туди суваю і ось так гарненько видушую ось білу масу туди. Ось бачите? Ось так гарненько. Все достатньо. Це ложу до духовки. Там у нас тепленько. Бачите, маса дуже гарна. Вистаю ось так передній кульочок. Бачите, цей у нас ось виходить ось. Бачите, ось кульочок. Там тільки трішки. Тепер я зберу ось так цей кульочок сюди. Знов. І ось те, що в нас залишилося тут у насадки ці, бо я буду працювати другою. Я ось це ось туди видавлюю. Ось так. Бачите? Так залишилося. Поки що складаємо в сторону. Тому що я візьму насадочку. Це така творча робота, яка мені дуже подобається, але ще дуже багато потрібно вчитися. А так для себе, чому б і ні. Дивіться, беру я ось таку насадочку ось. Тут написано 123. Знову сюди вставляю, піднімаю, закручую гарненько. У нас продвигається туди наша суміш. Дивіться, бачите? Дивіться там, бачите? І будемо зараз працювати. Тут у нас гвіздочок. Ось так ми вложимо цей фір. Беремо заготовочку.
Дивіться, наша заготовочка вже підсохла трішечки. І починаємо. Це вже друга, бачите, насадочка. Тепер цією насадочкою я роблю ось так. У другу сторону поки починаю. Ось так. І тепер цю сторону починаю робити наші розочки. Такі закриті виходять розочки, бачите? Але вже бачите, який колір виходить. Розово-білий. Дивіться, яка виходить краса. От якби навчитися. Дивіться, яка виходить красота. Все, дивіться, яка вийшла краса. Така виходить краса. Гляньте. Така вийшла розочка. Ще щось тут трішечки так. О, правда. Все. Я вам вже показала процес, тепер я продовжую далі. І вам потім покажу, що в мене вийшло. Ось такі вийшли в мене квіточки. Дивіться. Не сидіть строго, тому що я ще тільки вчуся. Для себе чому б і ні. Це із тої кількості зефірної маси в нас вийшло скільки квітів. Ось така краса вийшла. Ось такі вийшли квіточки. Ось така кількість їх вийшла. Тепер будемо робити листочки. Дивіться, листочки я буду робити ось такою насадкою. Ось бачите, ось такий листочок буде. Вложила, ось бачите, я з духовки витягла зелений колір. І тепер будемо робити листочки. Починаємо. Будемо робити по три листочка.
приходять цвіточки в мене. Це ось вже мої квіточки, моя клумба. Ось вже з листочками, бачите? Ось так це в мене вийшло. Не судіть строго, я тільки вчусь для себе. Ще вчитися і вчитися, я це все розумію. Ну, як для себе, то чому і ні. Ось так в мене вийшло. Гляньте. І ось скільки в мене їх вийшло. Ось така краса. Ось так я їх залишаю, свої квіточки, на 12 годин. Це десь до ранку, тому що зараз вже в мене вечір. Так вони в мене побудуть. І потім, як в тому відео, берете цукрову пудру, берете трошечки крохмалю туди кукурузного. І ось так гарненько їх, коли вони підсохнуть, вже гарненько їх попудрити і споживайте на здоров'я. Ви просили, я зняла і рецепт, і показала, як я їх роблю. Звичайно, ще дуже багато потрібно вчитися. Я розумію майстрів, які роблять зефірні букети. Це дуже важкий труд, тому що ти не знаєш, вийде чи не вийде, факторів дуже багато, з яких може не вийти зефірна маса, і це я розумію. Тому ось так треба собі знаходити свій рецепт, свої інгредієнти, щоб вийшов хороший результат. Ну, у мене вже який є. Це для себе. Ось так зробила і вам показала. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру. І щоб усіх все було тільки добре.